Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо конкретний приклад чи результат парламентської дипломатії. У нашій студії народний депутат України Юрій Соловей. Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий день. Нещодавно ви повернулися з Німеччини, де, зокрема, обговорювалося питання допомоги українським військовим та постраждалим у зоні АТО. І з ким зустрічалися, і в якому вигляді, зокрема, ця допомога може бути здійснена німецькою стороною? Так, дійсно, тиждень тому відбувся візит мене як депутата Верховної Ради України спільно з українськими волонтерами до землі Саксонія з столицею в місті Дрезден на запрошення депутата Бундестагу Арнольда Ватца, який є заступником пані Меркель по коаліції і по фракції, відповідній фракції ЦДУ у німецькому Бундестагу, якраз з метою того, щоб налагодити от таку гуманітарну і волонтерську роботу, в першу чергу в Німеччині, спрямовану на допомогу сьогодні Україні. Бо сьогодні, особливо в Німеччині, російська дипломатія і російська пропаганда не спить. Вони розвернули колосальну інформаційну війну, колосальну інформаційну пропаганду, масові візити російських дипломатів до Німеччини для того, щоб сформувати невірну думку про події, які сьогодні відбуваються на Україні. Зважаючи на те, що особливо в Німеччині є велика кількість населення, емігрантів, в першу чергу з минулого Радянського Союзу, там поле і ґрунт для цього, звичайно, є. І тому роль парламентарів від України, роль дипломатичних кроків від України колосально важлива. Ми повинні зустрічатися з парламентарями європейських країн і доносити реальну позицію про ту ситуацію, яка є в Україні. Що це в жодному випадку не братовбивча війна, а що це є агресія Російської Федерації по відношенню до України. Що сьогодні російська агресія і російська армія ховається у вигляді найманців так званих терористичних організацій ДНР і ЛНР. Що сьогодні Росія під видом гумконвоїв поставляє в Донецьк і Луганськ зброю і потужну артилерію, яка сьогодні використовується проти української армії. Ці питання я ще вам поставлю. Для початку щодо практичного результату. Відомо, що зібрано 23 вантажівки гуманітарної допомоги. Що саме зібрано? Це дійсно колосальний крок. Вперше, зокрема, на терени Івано-Франківської області такий великий гуманітарний груз прибув. Загальна вартість цього грузу понад 1 мільйон гривень. В еквіваленті євро це понад 30 тисяч євро. Що важливо, що цю гуманітарну допомогу, яку організували Україні, зробили не влада, а зробили прості мешканці і прості громадяни Німеччини. Тобто звичайні громадяни. Звичайні громадяни. Більше того, ці громадяни в переддень Великодня, бо у них святкується Великодень на тиждень раніше, вони самостійно в своїх машинах організували так званий марш миру німецькими автівками під українськими прапорами з міста Дрезден до міста Івано-Франківськ через місто Львів і показуючи всій Європі підтримку Німеччини, простих громадян Німеччини, тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні і щодо підтримки України. І той груз, який привезли, він колосально важливий. В першу чергу це медикаменти, перев'язочні матеріали для бійців АТО. Це серйозна діагностична медична техніка, це теплий одяг. Крім того, хочу сказати, що там були засоби і для сімей воюючих в АТО, там були інвалідні коляски і багато-багато інших речей. Але поряд з тим хочу сказати, що це тільки перший крок. Тому що ми з Арнольдом Ватцом, ми з владою провінції Саксонія домовились про те, щоб налагодити системну співпрацю між Івано-Франківською областю і між провінцією Саксонія якраз в плані гуманітарної допомоги. Бо, що важливо, не треба просити нікого. Сьогодні німецькі громадяни і німецька влада сама готова допомагати українцям. Ми просто повинні зробити мінімальний крок, поїхати до них, порозмовляти з ними, розказати про ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо в нашій державі. І сьогодні німці готові колосально допомагати. Поряд з тим, хочу сказати, що з депутатом Бундестагу нам вдалося попередньо домовитися про те, а це дуже впливова і серйозна людина в Бундестазі, це заступник, як я вже казав, голови фракції Християнсько-демократичний союз, про те, що Німеччина розгляне вже в найближчий час
виділення від 50 до 100 мільйонів євро, які вони передбачать в бюджеті для фінансування своїх лікарняних закладів на території Німеччини для проходження реабілітації і лікування українських поранених. Українських поранених і українських військових в період, скажімо так, постреабілітаційний період. Це колосальні суми. Ці суми, якщо все піде так, як планується, скільки бійців від 5 до 10 тисяч українських військових зможуть скористатися в такому випадку послугами німецьких клінік, німецьких госпіталів, німецьких практик і німецьких лікарів і, власне, пройти не тільки лікування, але й пройти постреабілітацію. До речі, це не вперше Німеччина приймає українських бійців. Зокрема, як проявив себе досвід із реабілітацією та лікуванням майданівців? Так, дійсно, Німеччина була в авангарді тих країн, які в першу чергу, особливо після подій на Майдані, відкрито прийняли людей, які постраждали на Майдані. Бо поряд з тим, що це був серйозний крок, який допоміг реально нашим хлопцям, багато хто з них, якщо б не пройшов реабілітацію в Німеччині, ми сьогодні, на жаль, можемо констатувати, що рівень медицини в нас дещо нижчий, ніж за кордоном. Якщо б не пройшли цю реабілітацію в Німеччині, то багато хто чи то ходити би нормально не міг, чи інші функціональні речі не могли бути відновлені. І саме завдяки тому, що Німеччина якраз першою країною відкликнулася на це і прийняла українських поранених хлопців після Майдану, це дуже важливий крок. Поряд з тим, це дуже серйозний сигнал для європейського суспільства і для європейського міжнародного співтовариства про підтримку Німеччини тих процесів і подій, які відбуваються сьогодні в Україні. Бо Україна ще не ратифікувала, але підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ми сьогодні чітко задекларували свій напрям, куди Україна буде рухатися. Це безповоротно. Інтеграція до Європейського Союзу носить пріоритетне бачення і пріоритетне завдання для української держави. І тому дуже важливо, коли ці події і напрям цього розвитку нашої держави підтримуються провідною країною Європейського Союзу, Німеччиною. Повертаючись до медичного обладнання та медикаментів загалом, в які міста воно відправиться? Воно відправляється по всій області, Івано-Франківській області. Основним бенефіціаром буде місто Івано-Франківськ, місто Галич, Бурштин, Косів, Снятин, інші районні центри Івано-Франківської області. Тобто на сьогодні воно вже доставлено майже? Так, поряд з тим, ми не тільки говоримо про медичне обладнання, ми говоримо про медикаменти, які підуть на передову нашим батальйонам, які сьогодні воюють в зоні АТО. Поряд з тим, ми говоримо про речі і про іншу гуманітарну допомогу, яка надійде безпосередньо в сім'ї тих постраждалих воїнів в результаті подій на Сході. Тобто це така, скажімо так, масштабна допомога. Звичайно, рівень масштабності, він, можливо, відносний, але це вперше така велика масштабна гуманітарна допомога надійшла на терени Івано-Франківської області. Ще одне важливе досягнення цієї вашої поїздки – це обмін досвідом з німецькими колегами, з німецьким місцевим самоврядуванням. Розкажіть про цей досвід. Дійсно, я є депутатом Верховної Ради України, який сьогодні є в депутатській групі «Удар». Сьогодні ми знаходимося в переддень місцевих виборів, які носять важливе значення для розвитку нашої держави. І, власне, ми зустрічалися з представниками місцевих влад Республіки Саксонія якраз з метою того, щоб подивитися на досвід успішного управління місцевими громадами землі Саксонія і поряд з тим перейняти цей досвід в практиці управління, зокрема, в Україні. І ми домовились про те, що кандидати, зокрема, від політичної партії «Удар» на майбутніх місцевих виборах на посади сільських голів, міських голів, будуть мати можливість двохтижневого проживання і ознайомлення з успішними практиками розвитку сіл, міст і громад на території Німеччини. Повірте мені, ми часто видумуємо велосипед і хочемо показати, що ми самі розумні, але натомість вже давним-давно багато, якщо не всі, реалізовано, абсолютно вірно, не всі речі вже давним-давно працюють. І тому наше завдання – подивитися на успішний досвід сіл, міст Республіки Саксонія, щоб наші кандидати мали можливість, щоб вони не просто йшли і критикували тих чи інших,
а щоб вони йшли до людей, пропонуючи їм успішні практики реалізації проєктів у сфері місцевого самоврядування. На це спрямований, скажімо так, основний візит. І про це нам вдалося вже домовитися. Державний устрій Німеччини, він дещо відрізняється, чи буде корисним цей досвід? Я думаю, що державний устрій Німеччини дуже близький до України, хоча Німеччина є федеративною республікою, але по суті своїй, особливо в контексті подій, які сьогодні відбуваються в Україні, в напрямку децентралізації, Україна буде мати... В цьому напрямку це буде корисний досвід? Звичайно, тому що Україна, після того, як пройде всі процеси децентралізації, сьогодні ми бачимо, що розглядаються зміни до Конституції, сьогодні вже прийнятий закон про добровільне об'єднання громад, тобто напрям на децентралізацію в Україні безповоротний, і рано чи пізно ми отримаємо подібну модель управління в державі, як ми маємо в Німеччині чи то в Польщі, бо Польща, по великому рахунку, вона десь це є така, ну, в певній мірі копія моделі управління німецької. І тому ці речі колосально важливі. Ми повинні розуміти, що всі держави Європейського Союзу мають одну базову цінність. Це сильне місцеве самоврядування і слабкий центр. У нас же ж в Україні все навпаки. У нас слабке місцеве самоврядування, у нас сільські ради без повноважень і без ресурсу, у нас міські ради без повноважень, без ресурсу, у нас обласні ради без повноважень і без ресурсу. Натомість ми маємо сильний центр, в який стікаються всі повноваження. Все навпаки. Абсолютно вірно. І сьогодні Україна повинна перейняти досвід реформування моделі державного управління, в першу чергу, з Німеччини, Польщі, перейняти цей досвід на Україну, його успішно реалізувати. Бо що таке децентралізація поряд з тим? Це серйозна конкуренція між громадами. Сьогодні цієї конкуренції немає. Але коли ми зробимо і проведемо децентралізацію, конкуренція між сільськими радами, між міськими радами дуже серйозно виросне. І це призведе до того, що ми отримуємо нову якість управління, починаючи з села, закінчуючи регіоном. Це колосально важливо сьогодні в Україні. Поки що йдеться лише про прикарпатський удар. В цілому по Україні можливо впровадити якось такий обмін досвідом? Ну, в першу чергу, зважаючи на те, що партія «Удар» має підписану угоду про співпрацю з Християнським демократичним союзом Ангели Меркель в Німеччині, звичайно, що в першу чергу ці кроки здійснюються якраз в рамках реалізації цієї співпраці. І сьогодні «Удар» дуже тісно приймає досвід партійного будівництва, зокрема Християнського демократичного союзу в Німеччині. Поряд з тим переймає успішні практики, які сьогодні реалізовуються цією політичною силою в Бундестазі. І це дуже важливо. Тому не тільки Івано-Франківська область, але й в цілому по Україні у нас відбуваються різні візити в рамках співпраці з Християнським демократичним союзом. Зокрема, можу сказати, недавно був візит, оскільки ви знаєте, що гендерна рівність сьогодні – це непрості слова для Європейського Союзу, і представництво жінок у владі носить дуже важливий елемент для розвитку суспільства. І, зокрема, якраз жінки від партії «Удар», які представлені в парламенті, які представлені в партійних організаціях, мали можливість недавно також відвідати Німеччину, якраз з ознайомлення досвіду якраз впровадження гендерної рівності, зокрема в сфері політичного управління. І багато інших речей, які сьогодні відбуваються на рівні співпраці. Тобто тісна співпраця? Це тісна співпраця між нашими політичними силами. Окрім цих практичних досягнень, ви також привезли з Німеччини дуже важливі для усвідомлення враження. От розкажіть про те, як сприймається ситуація в Україні пересічним німцям. Сьогодні ситуація в Німеччині в переважній більшості, звичайно, 80% пересічних громадян Німеччини розуміють про події, які відбуваються в Україні, і вони повністю підтримують Україну в прагненні до територіальної цілісності, суверенітету і незалежності нашої держави. Проте поряд з тим треба констатувати факт, що в першу чергу німецька економіка, вона дуже сильно залежна від російських енергоресурсів. І сьогодні кроки, більш різкі і рішучіші кроки з боку німецького уряду, вони, звичайно, повинні, по відношенню до Російської Федерації, вони повинні носити збалансований характер, щоб німецька економіка також не розвивалась. Бо хочу вам сказати одну таку річ. Я є ініціатором двох законопроєктів, ви знаєте, це про санкції по відношенню до Російської Федерації. Бо часто під час дискусій в Німеччині, зокрема з депутатами Бундестагу, задають питання. Ми задаємо їм питання, посильте санкції
по відношенню до Російської Федерації. Вони питають, що зробили. Контраргумент є. Давайте ви спочатку самі, хоча б якісь санкції по відношенню, хоча б до якихось людей з боку Російської Федерації введіть, після того ми їх введемо. Тому цей аспект однозначно присутній. І Україна зобов'язана вже в найкоротшій перспективі, якщо ми хочемо в подальшому продовжувати тиск на Росію з боку міжнародного співтовариства, в першу чергу в економічному плані, Україна зобов'язана прийняти ці законопроекти, які вийшли за моєю ініціативою в парламенті України, для того, щоб мати аргументи для розмов з парламентарями інших країн і з урядами інших країн. Чому ці законопроекти не ставляться у порядок денний, адже цю ідею підтримують багато депутатів? Це питання до керівництва парламенту. Я вже понад 2 місяці вніс ці законопроекти у встановленому порядку і зареєстрував їх у Верховній Раді України. Станом на сьогоднішній момент вони навіть не розглянуті комітетами. Я не хочу давати оцінок будь-кому в цьому процесі. Я роблю свою роботу і буду надальше наполягати на тому, щоб ці законопроекти вже в найближчий час були розглянуті в стінах парламенту. Бо абсолютно, вертаючись до того, що ми абсолютно нелогічним є, коли ми приїжджаємо і розмовляємо з парламентарями інших країн про посилення тиску на Росію, а парламентарі задають питання, я перепрошую, ви, Україна, спочатку самі розберіться і самі цей тиск по відношенню до Російської Федерації введіть. Поряд з тим, дуже важливим аспектом є проведення роз'яснювальної роботи, особливо парламентарями за межами нашої держави. Бо дуже багато є міфів, дуже багато російської пропаганди, дуже величезну роботу проводить російська дипломатія в Європейському міжнародному співтоваристві. І чіткої оцінки, на жаль, немає. Крім того, ми чітко розуміємо, що російська влада на чолі з президентом, давайте говорити відверто, вона купує багатьох європейських політиків, використовуючи свої енергоресурси, використовуючи свої мільярдні можливості, в тому числі експортні можливості природних ресурсів за межі Російської Федерації. Вона буде надалі хотіти зберегти ці експортні можливості. І тому вона надалі буде витрачати ці кошти. Тому робота українського парламенту, робота українських парламентарів повинна не тільки концентруватися і в межах, і в стінах Верховної Ради України. Колосально важливою є візити за кордон, є зустрічі з парламентарями, є публічні виступи в парламентах інших країн з метою донесення реальної інформації про події, які відбуваються сьогодні в Україні. І в цьому я бачу також своє одне з основних завдань. А інформаційна політика всередині Німеччини, як вона виглядає? Якою є картинка? І, зокрема, чи багато російських каналів? Яка їх політика? Станом, коли я проживав в готелі, то я, для прикладу, зміг знайти 4 російських канали, в тому числі англомовний Russia Today, і при цьому я не зміг знайти жодного українського каналу. Я вже не говорю про англомовний канал, який би працював чи транслювався в Німеччині. Звичайно, є питання. Ми створили Міністерство інформаційної політики, і, звичайно, Міністерство інформаційної політики повинно більш агресивну політику проводити якраз в плані української пропаганди, донесення українських подій до міжнародного співтовариства. Це відчувається під час кожного візиту в кожну країну. Зустрічаючись зі своїм колегою з Бундестагу Арнольдом Ваацем, чи вдалося вам зрозуміти, які відчуття всередині політичних кіл? Які настрої переважають? Ситуація непроста. І, звичайно, ми би хотіли швидких і рішучих кроків з боку уряду і канцлеру Німеччини по відношенню до подій, які відбуваються до України, і, звичайно, по відношенню до Російської Федерації. Але треба розуміти, що канцлер Німеччини також є людиною-заручником тих політичних обставин, які є сьогодні в Німеччині. Сьогодні в Німеччині є коаліція. В коаліцію входять як люди, які повністю стоять на підтримках позиції України, також є і люди, які відстоюють іншу протилежну позицію. В тому числі такі люди є навіть в Християнсько-демократичному союзі. Це одна сторона питання. Друга сторона питання, що посилення санкцій з боку Німеччини по відношенню до Російської Федерації неминуче призведе до економічних проблем всередині Німеччини. Тому що сьогодні Німеччина, давайте говорити відверто, має пільгову ціну на газ, який постачається з Російської Федерації, і будь-які кроки, які буде подальші по посиленню тиску на Росію, звичайно, вони будуть мати дзеркальне відображення з боку Російської Федерації. Тому треба чітко розуміти, що Німеччина
також дуже знаходиться таких стіснених рамках по відношенню до дій Російської Федерації. Поряд з тим, не тільки одна Німеччина сьогодні є країнами, які відіграють важливу роль в міжнародному співтворі. Я неодноразово говорив, що ключовими партнерами України в напрямку вирішення кризи на Сході, і не треба забувати про те, що в Україні є анексована частина території Крим, є такі країни, як Британія і Сполучені Штати Америки. І в першу чергу ці країни повинні бути в авангарді нашої дипломатії і наших розмов про підтримку, в тому числі про підтримку летальної зброї, про які багато хто говорить, але при цьому, на жаль, поки що ми не доходимо до практичних результатів цих розмов. Тому іншим важливим напрямком, я вважаю, є також налагодження не тільки міжурядових стосунків чи стосунків президентських з цими країнами, а також, як от ми це робимо, і парламентські стосунки з урядами Британії, з парламентами Британії, з парламентами Сполучених Штатів, для того, щоб проводити подібну політику по відношенню до України, яку сьогодні проводить Німеччина. Поряд з тим, я хочу сказати, що наші домовленості з Арнольдом Ватсом носять стратегічний характер. Ми домовилися, що це тільки перший крок. Вже через 2-3 місяці ми плануємо наступний, ми назвали цю акцію, так в лапках, «Марш миру», тому що крім гуманітарної, ми про це розмовляли, крім гуманітарної допомоги, дуже важливо, коли містами Німеччини, містами Польщі їде колона з 23, а я переконаний, в майбутньому це буде набагато більше машин, іноземних машин з українськими прапорами, які зупиняються у містах, доносять людям інформацію про події, які відбуваються в Україні. І я налаштований, і в тому числі за підтримки Арнольда, про подальшу і дуже тісну співпрацю в напрямку от якраз поширення цього досвіду. І на завершення дуже коротко, незважаючи на можливе все ж таки зниження агресії Російської Федерації, чи є у вас переконання, що Європа не відступить і, зокрема, ну і не забуде і про Схід, і про Крим, зокрема? Ви знаєте, я в цих речах завжди кажу про те, що нам потрібно опиратись на самих себе. Європа – це добре, але час, який сьогодні має Україна, бо я, на жаль, відношуся до скептиків щодо ситуації, яка сьогодні є на Сході. Я вважаю, що єдиним стримуючим фактором по відношенню до можливої подальшої ескалації подій на Сході може бути сильна Україна, сильна українська армія, посилення економічних санкцій по відношенню до Російської Федерації, які будуть якраз стримуючим фактором від подальшої російської агресії. Хоча поряд з тим, нам однозначно потрібно проводити широку міжнародну роботу, кожен на своєму місці, президент на своєму, уряд на своєму, парламентарі на своєму, українська дипломатія на своєму рівні, щоб доносити і заручатися підтримкою міжнародного співтовариства по відношенню до Російської Федерації. Бо нам одним буде колосально складно зупинити Росію. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Юрій Соловей. Залишайтеся на парламентському і далі.